Ще й ветеринари не приїхали, а кіт-біляш починає нервуватися, говорить його господар Валерій. Та все, успокоюйся. Тварина заспокоюється після умовлянь чоловіка. Вже серце не гупає так. Ти подивись. В черзі процедур чекає вівчарка Альма. Щеплювати несуть і кота Рижика. Щоб він нічого не заніс і для тварини взагалі це, щоб не хворів. Єдиний, хто сидить на руках у господині, це Азіза. Та Валентина Васильівна каже, за роки характер собаки вивчила. Відчуває, тварина хвилюється. Вона мене дуже любить, від мене не відходить, а на руки вона не ми її на руки не беремо. Вона на руки не любить брати. Як я взяла на руки, то це вже вона нервується. В цей час до Дахнівки приїжджають ветлікарі. Увага! Проводиться щеплення собак та котів проти сказу. Першими вакцинують котів. Вони вириваються, кусаються, царапаються і вони неспокійно сидять на руках, їх важко втримати. Укол спочатку роблять Рижику, за ним черга Біляша. Все, коти боявся. Далі щеплюють Азізу. Собака заспокоїться і вже від лікарів не відходить. Закутану у ковтру вакцинувати від сказу приносять і 8-річну Мурку. Закутали, дряпаються. Далі ще одного свого пса веде пан Валерій. Говорить, тепер всі підопічні захищені від сказу. Та вони то там, ми ще будемо робити. Ми ще будемо працювати, а вони вже будуть відпочивати. Ще водички їм дамо, щоб попили, утолили жажду. Дякую вам велике. Приїжджайте в слідуючий рік. Лікар ветмедицини Ірина Діденко радить господарям, як тримати котів та собак, аби ті не так боялися. Каже, психологію тварин знає, в родині 14 ветлікарів. Додає, домашнім тваринам таке щеплення від сказу робити потрібно щорічно з 3-місячного віку. Сказ – це захворювання, яке спільне для тварин і людей. Тому для профілактики проводиться щеплення тварин проти сказу. Собаки, вони більш знаходяться в дворі, але коти, вони більш мігрують. Тобто вони можуть перестрибнути через забор, піти погуляти і так далі. І також, наприклад, Дахнівка, наш район, він навкруги є ліс. Тобто є хижі тварини, лисиці, які можуть підходити близько до помешкань людей. В кожному флакончику 5 доз, тобто в коробочці у нас 50 доз. Ось ця рожева рідина і є вакцина від сказу. Сьогодні Валентина Васильівна щепила всіх своїх котів та собак. Вакциную своїх животних і велике спасибі людям, які цим займаються, бо треба. Як розповіла лікарка ветмедицини Ірина Діденко, щеплювати тварин будуть за графіком по всьому місту. Тетяна Рева, Олег Куриш, новини на Суспільному, Черкаси. Жаліється.